Тріумфатор минулого року Джастін Тімберлейк, схоже, не збирається знижувати темп і у 2014-му, продовжуючи роботу зі вже представленим матеріалом. Зокрема, натхненням для нього служить його останнє студійне напрацювання «The 2020 Experience. Частина друга». Платиновий альбом був представлений меломанам у вересні минулого року. Повідомляється, що третім синглом з платівки стане композиція «Not a Bad Sin». Співавторами треку стали Джастін і його давній колега Тімберленд. Останній ще значиться продюсером пісні. Коли саме багаторазовий володар премії Греммі представить свою роботу, невідомо. Лишається таємницею і те, чи зніматиме він кліп на зазначену композицію. Нагадаємо, дещо раніше Тімберлейк пригостив публіку роликами на пісні «Take Back the Night» і «TKO», які також увійшли до складу минулорічного альбому виконавця. До речі, перша частина студійника «The 2020 Experience», реліз якої відбувся у березні 2013-го, була визнана найпродаванішою платівкою минулого року у США. Вона розійшлась накладом у майже 2,5 мільйони копій. На сьогодні Джастін продовжує серію концертів на підтримку обох дисків. Триватимуть світові гастролі до 12 серпня. Нові гастролі Леді Гага іще не стартували. Турне, що відбуватиметься під назвою «Art Thrive – The Art Pop Ball», розпочнеться 4 травня. Останній концерт у його рамках запланований на 10 листопада. Перед цим у планах артистки випустити кліп, над яким вона зараз працює. Яку саме пісню вона взялась екранізувати, епатажна виконавиця не каже, однак до справи вона підійшла більш ніж відповідально. Мати монстрів вирішила сама керувати знімальним процесом свого нового дітища. А от у кадрі Леді Гага буде не одна. Компанію їй складуть учасниці популярного в Сполучених Штатах реаліті-шоу, фанаткою якого є співачка. Частина зйомок, як повідомлялось раніше, відбулась у національній історичній пам'ятці Хёрст Касл, що у Каліфорнії. Коли саме Стефані поділиться своїми напрацюваннями із прихильниками, не уточнюється.